Морозний ранок на тренувальній базі у Скадовську починається з шикування. Військовослужбовці, які прибули на навчальні збори територіальної оборони, чекають наказів командира. Залучено велика кількість особового складу. Це складає декілька сотень людей. Розташовані вони на всій території Херсонщини. Військовозобов'язані навчилися діяти в бою, навчилися виконувати вправи з тактичної підготовки, надання першої медичної допомоги. У резервістів завдання – взяти під контроль житлове приміщення, яке захопив противник. За легендою, житлову будівлю захопили 5 людей. Взяти приміщення під свій контроль має штурмова бригада з 15 бійців. Обійшлося без втрат. Граната! Граната! Пішов! Було відпрацьовано захоплення, зачистка приміщення, яка безпосередньо була підготовлена в інженерному відношенні для довготривалої оборони. Значить, було відпрацьовано вход штурмових груп, вогнева підтримка груп, використовували штатне озброєння, автомати АК-74, які безпосередньо використовуються військовослужбовцями під час служби. Зброя штатна і засоби імітації також штатні. Ветеран АТО Ігор Кравець за останні 3 місяці на навчальному полігоні вдруге. Військовий зізнається, такі навчання – додаткова можливість вдосконалити навички. Підготовлені дуже добре. Ви самі бачили, як слажений механізм це був відпрацьований. Взагалі, кожен чоловік нашої держави повинен вміти тримати цю зброю. Дійсно потрібні, тому що це наша область, це наша фортеця. І перш за все, це наші сім'ї, наші діти. І справжні чоловіки потрібно захищати свою державу. Бойовий вишкіл на Херсонщині триватиме до 14 грудня. Тетяна Савуля, Сергій Сиротюк, Херсон, 5 канал.